підвищення кваліфікації працівників юстиції, серед яких, до речі, є вжити заходів щодо забезпечення безперебійного надання житлово-комунальних послуг для внутрішньо переміщених осіб у приміщенні гуртожитку. Це перший пункт доручення. Так от, ми приходимо сьогодні і кажемо, що не тільки це доручення не виконується, не тільки воно ігнорується, над переселенцями продовжують просто знущатися, тому що вчора буквально ввечері люди прочитали ось таке оголошення, я прошу передати, щоб ви самі подивилися на цей текст. Крім того, весь цей тиждень і минулий тиждень на офіційному сайті Центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників юстиції, зараз ви прочитаєте, знаходиться дуже цікаве таке оголошення у розділі «Новини», де зазначається, що нібито переселенці там проживають, намагаються захопити ці приміщення, скують там якісь рейдерські атаки на приміщення, пишуть навіть, що є загроза з нашого боку терористичних актів, ламають меблі, що ми нібито там пошкоджуємо майно і таке інше. Тобто текст цього оголошення, я не можу як його кваліфікувати, мабуть, правоохоронні органи будуть вже цим займатися, містить не тільки неправдиву інформацію, що принижує честь та гідність переселенців, на офіційному сайті цього закладу під егідою Міністерства юстиції України, а навіть... Так, є, можна зайти на сайт і там все є. Друзі, можна я озвучу свою особисту рідку позицію? Так. Це не перше. Люди, які втратили своє житло в Донецьку, Луганську, Криму, реально це біда. І у мене один заступник, це Юсіпов, він теж внутрішній переміщений особливий. Який пропонував нам поїхати жити до Донецька, тому що там вже все добре. Не дивлячись на те, що нам ДНР. То есть мы 20 человек, вот это политика. Мы найдем родителей ваших. Спасибо. Ну, если вы отрапались в такую ситуацию, то мы можем помогать. Есть гуртожитки. Тема тоже находится на балансе бюджетного житлового институту перекредитов. Ви маєте там можливість жити. Поки не зміниться ситуація, поки у нас не закінчиться війна, там, поки не будемо знайти кращу умову. Це перше, це людська моя позиція. Є друга ситуація. Ми не вимагаємо з вас плати за проживання в Україні. Але є. Можна я Да. Я озвучу свою людську позицію. А ви зараз поговоримо, що відбувається. Є комунальні послуги, які стосуються газу, світла. Газу там немає. Умовно, окей. Електрика. Водопостачання. Водопостачання. І все. І все. За ці комунальні послуги ви повинні платити, як всі інші. Ми хочемо платити. А чи повинні платити? А тому що перешкоджає. У мене позиція така. Ті видати, які стосуються постачальні компанії, там Київенерго, Водоканал, вони повинні компенсуватися людьми, які там проживають по факту. Оце доручення. І це справедливо. Чому людина, яка живе в Києві, яка є переселенцем, платить комунальні послуги, а ми не платимо? Тут сказав, що не платимо. Откуда у вас така інформація? Покажіть того, хто це саме вам це сказав. У нас не буде. Давайте не будемо перебивати. Було собрання, яке проводив заместитель центру, я прошу прощення, вже був фамілію, сидить рядом з Шуляком, не пам'ятаю, Юрій. Журавлев. Да. Так вот, на том собрании мы предложили, это было в декабре, я боюсь ошибиться точно датой, мы предложили, что мы заключаем договора прямые с водоканалом Киевэнерго, мы добиваемся от КМДА решения, которое является уже общепринятой практикой о том, чтобы место, в котором проживают переселенцы,
получала коммунальные услуги по жилым тарифам Киева, и это является распространенной практикой из постанова КМДА. Вы не можете... Секунду. Мы заключаем договора и оплачиваем. Прямые договора. Кто сказал? Потому что водоканал... Вы не можете его заключить. Извините. Хорошо. Оставляем за стопками пока вопрос технический. Давайте разделять цель. Пане міністре, є доручення з вашого боку з цього питання. Доручення про те, щоб не перешкоджали укладанню таких прямих договорів. От пункт другий, з цього доручення, ми тому і прийшли, тому що це доручення було вже зроблено. Ми вчора договорилися з водоканалом і з Київенерго, що ми заключимо договір. Секунду, со всеми вже є договоренность, з водоканалом принципіально є, там всі наші заявлення, всі наші аргументації, і ми могли це зробити 2,5 місяця назад, ми це предлагали. Ваши сотрудники не заинтересованы в получении отношений. Они препятствуют. Люди, которые платили деньги, им деньги возвращали. Когда отключали электричество за то, что нет 39 тысяч гривен, люди собрали эти деньги с помощью 29 тысяч гривен. Люди собрали с помощью волонтеров деньги, принесли, им ответили, что деньги не нужны. Есть только одна цель, чтобы вы здесь не жили. Поэтому не будем говорить о том, какие товарищи, 2,5 месяца назад было предложение. Не будем сейчас говорить через вас или напрямую. Хотя напрямую водоканал заключает практически исключительно прямые договоры. И договоренности предложили. Мы хотим оплачивать, мы предлагали оплачивать 2,5 месяца назад. И мы предлагали центру добиться, чтобы начисления были по жилым тарифам. У меня тоже мало часу. Пожалуйста. У мене питання до керівника центру. Чи була пропозиція по компенсації витрат, пов'язаних з комунальними платежами, які стосуються користування приміщенням готові? У нас заборгованість за проживання в цьому готовіку біля 400 тисяч гривень. З них за електроенергію біля 50 тисяч гривень. Виникла ця заборгованість не вчора і не 3 місяці тому назад. У нас є по кімнатах, наприклад, кімната 503, де мешкає пан Стулик. Він перестав нас платити з жовтня місяця 2014 року. Загалом ним сплачено суму 5942 гривні за період проживання з 14 серпня 2014 року по сьогоднішній день. Так, це неправильна інформація. Я вам зараз квитанцію покажу. Насамперед, я хочу зауважити, я не буду, як директор центру, перешкоджати будь-яким укладенням напряму договорів, але хочу зауважити наступне, що наш гуртожиток – це є гуртожиток і приміщення навчального закладу. Гуртожиток – це він не є житловий. Кімнати в цьому гуртожитку не пристосовані до постійного проживання. Вони пристосовані тільки до тимчасового перебування. Тобто там не можна ні готувати їжу, ні нічого. Що ви говорите? Ви в 14-му году писали розпорядження, ми могли там жити. Значить, давайте ми будемо розпорядження. Кімнати, гуртожитку. Это просто ложь. Каждая комната оборудована. Як це гуртожиток, так це житлове приміщення. Что изменилось с 2014 года? Это распоряжение ваше. Что изменилось с 2014 года? Вы выложили как гостиницу. Пропонуйте. Можно я заклад? Гуртожиток предназначен. Вы на проживание. Компакт. Друзі, можно я сижу? Николай. Можно я сижу? Мы зараз не обговорим, что у нас гуртожиток передбачений для проживання чи не передбачений. Так склалося, що ви там живете. Так. Так склалося життєві обставини. І? Я розраховую, що коли життєві обставини зміниться, ви звідти з'їсти, будете до себе. Я хотів би, щоб ви туди поїхали. Так. Да. Дайте нам коли буде Україна, в Донецьку, Луганську. Так, да. Секунду. Перше. Друге. Що я вас хочу попросити? Так. Бюджетна установа. Це не Міністерство юстиції. Це не ми, це окрема бюджетна установа, яка має свій бюджетний розпис, дуже маленький і обмежений. У них не передбачено великий виток, пов'язаний з комунальними платежами, не передбачено. Якщо у них 400 тисяч заборгованості з комунальними платежами, їх просто відключає міська влада, Київенерго і всі інші. Я закінчу. Якщо ми зараз говоримо відверто і щиро, значить, у нас повинна бути спільна відповідальність. Є плата за комунальні
От ви там проживаєте, ви її закриваєте. Це чесно. Давайте закінчу. Якщо є заборгованість, вибачте, в бюджеті немає цих грошей. Ну немає, в бюджеті установи центру перепідготовки кадрів Міністерства юстиції немає 500 000 гривень для того, щоб покрити заборгованість по комунальним платежам. Її немає просто. Павло Дмитрович, а щодо заборгованості? Можна я закінчу? Оцей розрахунок заборгованості. Якщо ми говоримо про свій дарки, тому що в мене дуже мало часу, я їду на комітет. Я по позиції людській і людина, яка розуміє цю ситуацію, вважаю, що ви там проживаєте, поки є така складна ситуація. Але ви повинні так само бути відповідальними, тому що це ваше місце проживання. І ми не знайдемо в повітря гроші для того, щоб за вас покрити комунальні послуги. Ми це питання 14-го року, ми просто... Ви вникніть в систему тарифа. Ви не хочете вникати в систему тарифа. Дайте я скажу, хоч один чоловік говорить. Друзі, у вас є можливість укласти прямі договори, укладаєте. Якщо у вас немає можливості укласти прямі договори, робите звірку заборгованості. Якщо ви бачите, що там якась упередженість у... цього інституту, ми готові включити цей процес. Це там преступне дійсно. Можна я закінчу? Можна я закінчу? Ми готові сюди включитися, як третя сторона, яка не є заангажована. Звірили, є фактично заборгованість за комунальні платежі, заплатили. І тоді ті організації міські комунальні поставляють відповідні послуги. Немає можливості у цього інституту, у них бюджет створений. Компенсували за вас комунальні послуги. Это ситуация, о которой вы говорите, возникла вчера, а до этого, с 14 года, я стучусь к вам для того, чтобы вы меня услышали. Ваша вот соседка, которая с правой стороны, она мне отписывает, ну такой, извините, это вообще, это ужасно, вы не хотите нас вообще слышать. Они не хотят с нами разговаривать, не по договорам. Дай мне Наташе сказать. Я зараз про вас... Пані Чизмар, надо нас оттуда выгнать. Вот и давайте будем там об этом говорить. Дайте эмоции, будь ласка. Друзья, можно? Доручения они не выполняют, ваши. Вы для них никто. Почему так просили? Я про вас даю доручение, чтобы питание, чтобы заборгованности в коммунальных платежах. Буду вирішити шляхом звірки з тими особами, які проживають фактично в приміщеннях квартири. Це перше. Ті особи, які мають можливість укласти прямі договори, укладають. Я не проти. І ми чітко замовляємося, що ви там проживаєте на період, поки є це перше. Павло Дмитрович, можна я озвучу? Чому питання, чому спір? От щодо цієї заборгованості, щоб було зрозуміло. Коли переселенцям нараховують заборгованість, і в тарифі це закладено, щодо опалення, яке вони взагалі як послугу не отримали ніколи. І люди бачать, що в розрахунку є туристичний збір, є заборгованість за опалення, якого люди ніколи не отримали, то виникають питання, то чому люди мають ці справи? Це по-перше. Я готовий з вами разом звернутися до міського голови нашого Кличка. Дійсно, туристичний збір не платить. Не повинні бути туристичний. Але і нас пишуть. А опалення? Ви – це місцевий податок, який нараховує місцева влада. Міська влада. Формально, юридично ви там знаходитеся тимчасово в цих приміщеннях. Але міська влада, міськрада і міський голова мають право ввести пільгу для конкретних людей по туристичному збору. Вони таке право є по закону. Давайте разом звернемося. Я готовий звернутися до Кличка. Київенерго, давайте я зачитую. Ну, щоб ви зараз не займалися балаганом. Конкретно по пунктам. Ви дивитеся всю заборгованість. Туристичний збір. Ми звертаємося до Кличка. Я думаю, що Кличко піде на зустріч і прибере туристичний збір. Опалення. Якщо ви вважаєте, що не було опалення, у нас є загальні... Його нет вообще. І не було. У нас є загальні правила фіксації відсутності опалення, які передбачені відповідними... Є листи навіть цього центру, де зазначено, що там опалення немає. Є висновки санепідем станції, де зазначено. Друзі, немає опалення, значить, пан, в принципі, Павло, можна я закінчу? Якщо не було опалення в гуртожитку, значить, в гуртожитку не має бути. Ми 1260 гривень. Ви так вообще слышите це? І даже є там, пані Чижбані. А за ми забрали просто так. Давайте по очереди, пожалуйста. Можна обрати? А устройте, это геноцид, который... Пожалуйста, давайте мы будем говорить по очереди. Дайте мне возможность озвучить. Сейчас,
Павло Дмитрович, ми просимо ваше настояння. Давайте завершимо. Давайте на конструктивність. На конструктивність. І рішати щось, а не розмовляти. Що я пропоную зробити? Пані Чичко. Визначити свого середовища трьох, максимум п'ять людей, ініціативну групу. Не більше, тому що більше це вже балаган. Так. Які будуть комунікувати з нашим інститутом. Мы работаем в группе. Есть и особи. Кем там на комитет? Особи кого? Это очень важно, потому что это самое. Те, кто сегодня... Другой день. Конкретно. Нет, конкретно. Кем? Вид нашего центра. Это будет керевник центра Чижмы. Нет. Не единая особа. Керевник центра Чижмы, потому что это особа, которая отвечает безусловно за работу центра. Вид Министерства юстиции. Друзья, можно я завершу? Від Міністерства юстиції буде представник. Оксана Павлівна, визначайте керівника департаменту адміністративного нашого, який курує безпосередньо наші установи. Ні. Що ні? На раді, на зараз. Можна, єдина, можна за, я єдина людина, з якою ми спромоглися досягти хоч якихось домовленостей та виконати їх, це Волошин Вячеслав Едуардович, який пообіцяв зустріч з вами особисто, і вона відбулася. І а те, що пишуть з нами Чижмар, та те, що пише Іванченко, це справи, є протиправними, які... Друзі, вони кримінальні. Якщо приємно, то ми не будемо. Від Міністерства юстиції Волошин, керівник служби міністра. Добре. Керівник адміністративного департаменту. Це хто? Голови. Да. Максим Борисович. Голови. І від установи від нашого центру Чижмарь. Та пусть буде. Пусть буде. Вона керівник цього. Пусть буде. Народ, народ. Та кукуна. Що ж таке? В чому проблема? Керівник цього центру не виконує ніяких своїх обов'язків. Чи він кримінальні дії? А в чому проблема? Ні, ні, підписи, ні, нічого. Три кримінальних провадження відкрито сьогодні в Голосіївській керівник установи, знаходиться цей гуртожиток, буде знаходитися в цій робочій групі. Це закон. Якщо будуть факти, та вони вже є. Суб'єктивно відношення, Рома, це під час проведення звіту. Вона офіційно представляє центр. Якщо будуть факти, суб'єктивно відношення під час проведення звірки, да, заборгованості, до цієї ситуації я буду приводити певні рішення. Від вас, 5 людей максимум, 3-5 людей, ініціативна група, яка повинна зробити декілька речей. Провести звірку по заборгованості по комунальним платежам. Перше. Друге. Ми вам допоможемо. Спільно з вами зробимо звернення до Кличка, до мера міста, з приводу прибирання плати за місцеві податки. Третє. Якщо мова буде йти про комунальну установу, щоб зробити якийсь пільговий тариф по сплаті там Київенерго і всім іншим, ми теж можемо. Там не пільговий тариф. Друге. Я пропоную такий варіант. Якщо ви погоджуєтеся, на цьому ми приймаємо рішення. Добре. Ви сьогодні, я озвучив тих людей, які ви відмінюєте. Пане міністре, дайте, будь ласка, своїх людей. Одне маленьке питання. Ваше сприяння, щоб все було вирішено. Звертатися потрібно до Кличка із питання перетарифікації для переселенців, тому що зараз сплачується. Я вважаю, що робоча група зробить пропозиції, які ви треба звернутися до Кличка. Я готовий ці пропозиції реалізувати як міністр. Ваша своя комітет. Я звернусь до речі, що буде рамки закону, щоб вам допомогти. Давайте зазначимо дату збору цієї групи та її. Зараз... Текущі моменти, які сьогодні нету в общежитті світа. Ви після цієї зустрічі зі мною можете зараз вже робочому порядку зібратися з цією групою. Добре. Представники. Зараз беремо. Представники вже є. Ви тільки визначитесь від себе. Від себе тільки визначитесь. От зараз розбираємося. Коли нам включить тепло? Я інвалід. Органи дихання. Відключено тепло, поїхте в мені, тому що я плачу за тепло. Коли включить нам тепло? Мене має задовження за тепло, яке незаконно отримували в літній період. Коли вони включать тепло? Будь ласка, вони мають прямо задовження. Я пропоную зараз, щоб робочу групу зібратися. Буквально. Ми хочемо приватно відповідати. Скажіть, що ви що, вони мене включили. Вони об'язані виповнити, тому що мають важливу задовження. Значить, дивіться, на балансі нашого центру це приміщення передано в листопаді місяці 2015 року. З цього часу я як директор центру затвердила
затвердила положення про гуртожиток і затвердила відповідні тарифи за проживання, які сьогодні перекладає науково-дослідний інститут судових експертиз на предмет завищення чи занищення, чи взагалі законно підставити. От у людини питання, він платить за комунальні, у нього тепло виходить. Справа в тому, що... Давайте предметно, тому що в мене має часу на ці... У кого буде погашено заборгованість? Зумовим тарифом. 72%. А ухвалу суда вы хотите выполнять или не хотите? На процент. Как вы выполните? Когда вы свет включите в общежитии? Нема світла. Нема світла, я вам кажу. Пальчики. В комнатах нет света. Говорили в пятницу. Конкретно информировали Шуляка. Он сказал, что действия принимаются. Результата нет. Вы понимаете, что это зря. Они говорили, что никак не могут для нас сделать. Панчишу, разъясни, Она просто хочет наваривать деньги. Друзья, это написано, чтобы поселить людей внутрішньо переміщених на адресу 116-6 за пільговими умовами оплати і за спонсорські кошти. От на підставі цього листа, вельмишановні люди, громадяни, вас поселено було попереднім керівництвом центру. Да. А ви хотіли тарифи, які ви сплачували до листопада місяця 2015 року, ви сплачували за тарифами, які були затверджені попереднім керівництвом центру. А чим змінила? Не мала ніяких підстав. Ви це не погодили. Ми сказали, що Народ! Тарифи змінили? Можна визнати мене, там нема даже, є таку пішечку вказано. Нові тарифи ви написали. Я подав заяву, пан Петухов мені давав такі, щоб вони зробили розписку. Метр скільки, кількість метрів більше, пан Чижмар. Вони там нема, вони пишуть все найбільше. А там тарифи вже у нас. Ну, друзі, не тарифи. Я так уже не говорила. Я була за то, що не допомагав, Роман, пойди помолчи, давай не будем здесь выяснять отношения, а то я тебе сейчас скажу. Можно вышу? Пані Катерина, ті люди, які є внутрішньо переміщені, які проживають у вас в особі, повинні отримувати послуги за комунальні платежі рівно в тій самій ціні, яку ви платите відповідним постачальним організаціям. Не більше, не на основі. Це зрозуміло? Якщо ви платите за електроенергію, можна я не приватний? Можна? Якщо ви платите за електроенергію, як для постачання для громадян, значить, такий самий тариф ви розповідаєте, ті люди, які там проживають, А якщо ні, Павло Дмитрович? Ви що, я зараз просили машину? А можна ще й... Значить, оплачувати можна тільки, бо... Можна, я такі є, друзі. Опалення, якого не було. Друзі, можна я закінчу? Там корупція... Оптик. Це перше. Ми говоримо про ті питання, які стосуються моєї будь-якого. Ми стосуються питання моєї дологу. Ми саме домовились, що ми робимо робочу руку. До якої ви включаєте? Своїх трьох, максимум 5 представників. Краще, щоб вона була компактна на 3 людини. Там будуть представники міністерства, які не є зацікавлені в цій ситуації, тому що є третя сторона. Ну, визначилися. Зразу після нашої зустрічі збираємося. Робимо звірку заборгованості по комунальних платежах. Якщо були факти поставки комунальних платежів, які фактично не поставлялися, спільно звертаємося до Київенерго і не їм не платить. І це нормально. Я буду вашим співробітником, що якщо у вас була температура там, мінус 2 градуси тепла, а вам виставили рахунок. Друзі, якщо вам виставили рахунок там 12 тисяч гривень, а у вас була температура там, до 12 градусів, то Київенерго не получить гроші.
Павел Дмитрович, каждая комната оборудована электросчетчиками. На настоящий момент, это, да. Это еще проще это констатировать и фиксировать. Безусловно, точно так же счетчики на воду можно установить. Вот, то есть было бы желание. Друзья, и согласно закону Украины про обеспечение права свободы внутренне перемещенных осіб, нам должны предоставляться по жилищно-коммунальным тарифам услуги. Кроме того, мы живем, мы являем... Нет, у нас практически все социально незащищенные категории. Вы, вот. Ваши, друзья, вы ваши союзники. Это я вам помогу и причину, чтобы потом здесь, где вы собираетесь. И я буду с вами разом рухатися по всім місцевим планувати, які там будуть проштукати. Я вам це обіцяю. Але нам треба мати певний порядок цієї ситуації. Тобто у нас є обґрунтування, що не було потоплення протягом там місяця. Ми зафіксували, звернулися до Київенерго, відмінили і від того теж. Сорі! Вам 20 тисяч гривень ми не заплатимо, тому що ви нам не поставляли тут пол. Володимирович, ми дуже вам благодарні за те, що нас сьогодні прийняли, є конструктив у нашій зустрічі. Але я починала з питань того, що є і людський фактор з боку саме співробітників центру. Друзі, я вів робочу групу представників міністерства юстиції. Спеціально для того, щоб у нас була об'єктивна оцінка цієї ситуації. Я думаю, що цього, в принципі, достатньо. У нас буде керівник службі міністрів, безпосередньо зі мною спілкується. У нас буде керівник департаменту, який відповідає за Так, я згодна, але є зараз ухвала суду, яка не виконується співробітниками центру, щодо забезпечення наших позовних вимог щодо заборони відключення електропостачання. Але всередині таке електропостачання було відключено у декілька кімнатах. Друзі, суть опрацювання електроенергії. Попри цьому бажанні міністерство офіційно є Питання до Київенерго, до співробітників центру, які не виконують ухвалу. Питання до співробітників центру, давайте зараз розуміємо ці факти, будемо приймати рішення. Можна? Добре. Від комнати проживав без електроенергії вже 3 дня, без отоплення. Так нам і зараз нет електрики. Ми вам передали обращення, ви зафіксували. Вот там перечень вопросов. Спасибо большое.